Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І якщо ви подумали, що ви мене в такому образі вже бачили, то так, я записую два рази заставку в одному і тому ж образі. Чому? Тому що якщо ви бачите цю заставку, то, можливо, я в невеличкій подорожі та в невеличкому від'їзді. Але шопінг-влог я для вас записала, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати мої нові випуски. Всім приємного перегляду та переносимось до примірочних. Я вже знаходжусь в примірочній зараз. І сьогодні в нас буде примірка суконь. Зібрала для вас такі цікаві сукні. Розглянемо, як вони сядуть на мою фігуру. І скажу вам, як завжди, свої рекомендації. Отож, на мені така фісташкова сукня з драпіруванням. Є ось така деталька на рівні животика і ось такі вирізи по талії. Сукня мені сподобалась, тут хороший склад тканини, тут і віскоза, і льон, і бавовна. Сукня приємна, не дуже сильно тоненька і вона має ще ось таке драпірування в зоні грудей. Також є попереду ось такий запах. Запах, наче розріз. І хороша довжина на мій зріст. Це така, знаєте, довжина і не максі, але і не міді. Тобто така мідаксі довжина на мій зріст хороша. Якщо ви нижче мене зростом дівчина або жінка, то тоді вона вам може бути максі. Тому обов'язково приміряйте. А всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео. Отож, сукня мені сподобалась. Колір, звичайно, що переглядайте на сайті, тому що розумієте, що камера може передавати його невірно. Він такий фісташковий. Ось така тканинка, не просвічує. На даному етапі я бачу, що не просвічує. Мені подобається. На мені розмір S, і ви можете бачити, що в зоні талії вона мені така вільна, але я не хотіла б, щоб вона мене, знаєте, ось так якось обтискала, тому що може бути ось такий наче ефект. Тому в розмірі S на мої параметри ця сукенка сіла гарно. І ось так вона по спинці. По спинці вона по сідничках має виточки і по спинці блискавка аж до самого верху. Хороша літня така сукенка. Так, вона, можливо, не для всіх, так як тут є вирізи на рівні талії, але сукенка дійсно непогана, гарно виглядає, хороший склад тканини, тому придивіться. Також на мені ось такі лофери в стилі Лора П'яно. Вони в такому, знаєте, молочно-сірому кольорі, дуже зручні, дуже м'якенькі. Я вам, схоже, вже показувала в рожевому, ніжно-рожевому кольорі. Ці в розмірі 39, сіли ідеально. Резинова підошва, дуже-дуже м'якенькі. Мені подобається, коли підошва м'якенька, так ступі буде зручно ходити і зручно згинатись. Тому ось ці лофери в такому молочно-сірому кольорі можу дійсно вам рекомендувати. На мені розмір 39. І рухаємось далі. Дівчатка, наступна позиція – це біла сукня міді. Вона має ось такі мінімалістичні гудзики. Хороша довжина на мій зріст, в районі грудей вона відрізна по талії, груди йдуть на запах, є ось таке переплетіння, по боковому шву йде блискавка. І я скажу так, я вам схожу сукенку, яку я не змогла приміряти, показувала в минулому випуску. Вона була з довгим рукавом, так, але схожа на цю за рахунок того, що вона біла та з вишивкою. І в Зарі таких сукенок є 3 або 4 різних види. Ця мені сподобалась, вона на мені в розмірі S. Вона сіла, так скажемо, вільно, добре. Мені подобається довжина на мій зріст. І в складі тканини це верхня частина 100% бавовна, підкладка 100% віскоза. Ось тут є підкладка. Що зручно, так як така сукенка не буде світити. І зазначу, дівчатки, що білі сукенки, білі образи в літній період 2024 року є must-have. Тому
Кожному рекомендую в своєму гардеробі мати одну гарну жіночну легку білу сукенку. І по спинці, ось тут, є резиночка. І ось ці лофери підходять і до такої сукенки, що, звичайно, ви можете додати капелюх, додати солом'яну сумочку або сумочку з ротанга. І це дуже гарний літній образ, в якому вам буде зручно, комфортно, не парко. Тому придивіться. На мені був розмір S, сів ідеально. І покажу ще тканинку. Гарна вишивка, цікава сукенка. Дівчинка, наступна сукенка. В неї трошки відрізняється колір від попередньої. Вона така дуже цікава, також дуже німіді. Вона має драпірування на рівні талії, в неї збільшена лінія плеча. За рахунок цього гарно підкреслюється талія, хороша довжина на мій зріст. І зазначу, в неї вже такий колір більш м'ятний, тобто ота була більш фісташкова, а ця така більш м'ятна. Додам, дівчатка, що ось така збільшена лінія плеча буде додатково візуально збільшувати ваші плечі. Тому майте собі на увазі, так як всіх в нас різні параметри. І ось таке драпірування в районі животика. Зазначу, що ось таке драпірування не приховує животик, а навпаки може зробити вам животик навіть там, де його немає. Ну, ось до прикладу, да, ви можете бачити. Тобто таке драпірування навпаки може зробити додатково вам, додати об'єму в цю зону. Так як тут такі досить багато виточок драпірувань. Позаду вона має розріз. Мені подобається довжина на мій зріст. На мені розмір S, сів ідеально. В складі тканини 70% це бавовна, решта полієстер. Сукенка гарна, мінімалістична. Мені подобається, подобається ніжний колір, подобається цікавий дизайн, але враховуйте ось ці моменти на рахунок драпірування в районі животика і талії, і враховуйте ці моменти, що ось така лінія плеча буде вам збільшувати ще більше вашу лінію плечей. Тому майте собі просто на увазі, що як така сукенка сяде. Також на мені балетки. Нові балетки з натуральної замші в блакитному кольорі. Вони дуже м'якенькі, дуже зручні. І це таке гарне поєднання ніжних відтінків, що в цьому 2024 році набігло популярності, тобто поєднання декількох таких ніжних пастельних кольорів, ніжно-м'ятний та ніжно-блакитний. Отож, балеточки з натуральної замші, вони маломірять, на мені розмір 40, підійшли в цьому розмірі добре. Балеточки такі можу рекомендувати. Не бачила їх в інших кольорах, але на сайті ви можете побачити, можливо, є і інші кольори. І ось такий ніжний літній образ в ніжних пастельних відтінках, які в 2024 році на піку популярності, можу вам від Zara рекомендувати. Рухаємось далі. Наступна дуже цікава сукенка в такому зеленому, приємному зеленому кольорі. Вона має такий абстрактний принт, мені він подобається, має ось такі вертикальні лінії, що добре. Вона, дівчата, маломірить, також хороша довжина міді на мій зріз, зазначу. По боковому шву є блискавка. І чому маломірить? Тому що на мені розмір M. І коли я її брала, то я наперед бачила, що вона мені в розмірі SXS буде замала. Мені подобається вільна посадка. В складі тканини тут віскоза і льон. Якщо не помиляюсь, якщо що, всі посилання я залишу в описі під відео. Мені подобається цей колір, мені подобається цей абстрактний принт. І ось дивіться, зараз покажу, яка це сукня асиметрична. Одне плечико відкрите голе, інше плечико. Виглядає ось так, широкий, цільнокроєний рукав. Ось дивіться, як це красиво. Мені дуже подобається ось цей такий широкий, цільнокроєний рукавчик.
Покажу вам тканинку ближче. Ну, тканинка така, бачите, видно, що вона льонова. Вона така дуже приємна, тоненька. Не скажу, що вона світить. Виглядає гарно. І тут також є ось такий невеличкий защіп, наче невеличке драпірування. І по боковому шву є блискавка. Також позаду є розріз. Сукенка цікава, сукенка не банальна, трошки така в етностилі. Етностиль, бохостиль, все це в нас в цьому літньому сезоні набирає дуже-дуже великих обертів, тому, дівчата, придивіться. І, до речі, ось ці блакитні замшеві балетки також до неї підходять. Рухаємось далі. І остання сукня на сьогодні від бренду Zara – це сукня ляна довжиною міді, хороша довжина. На мені, як завжди, розмір S, тобто більшість частин суконь, які я сьогодні приміряла, були на мені в розмірі S. А всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео. Хороша довжина, вона має підкладку. Сукня зроблена зі 100% льону, підкладка 100% бавовна. Сукня трошечки світить, але це непомітно, чому я без бра, і у мене білизна ось тут тілесна. Тому під таку сукенку обов'язково потрібно підбирати тілесну білизну, тому що все решта буде просвічувати. Вона асиметрична на одне плечико, по боковому шву є блискавка, розрізів вона немає. Мені вона подобається, як сидить, подобається льон, покажу детальніше тканинку. На грудях є виточки, що добре. Обов'язково брати ось таким бандо і в тілесному кольорі. Звичайно, це льон 100%, який буде трошки мнутись, це ви повинні розуміти, але я думаю, що багато з вас відносяться нормально до льону, розуміють, що він мнеться і не переживають по цьому поводу. Сукенка мені сподобалась, сіла вона на мої параметри добре. До речі, як і минулого разу, цього разу всі сукенки я також вам обирала з плюс-мінус хорошого складу тканини, де є бавовна, льон та віскоза. Жодного поліестер. Звичайно, потрібно приміряти, так як не знаю, як оця асиметрія підійде для дівчат і жінок з пишнішими формами грудей. Але якщо ви такого зросту та таких параметрів, як я, уточняю, що на мені довжина міді, на мій зріст, якщо ви будете нижче мене зростом, то сукенка буде вам максі. Сукенку можу рекомендувати 100%. І з такими блакитними балеточками також вона підходить. І рухаємось далі. Дівчатка, обов'язково пишіть, яка сукенка сподобалась від Zara найбільше. Так, дівчатка, я плавно перемістилася в бренд Massimo Dutti і тут також взяла приміряти сукні. Так як у нас досить тепло вже, то можемо придивлятись до сукенок. Отож, на мені перша сукня міді, вона має боковий розріз, вона має виточки в районі грудей, зараз покажу, вона в темно-коричневому кольорі і це 100% льон. Покажу вам тканинку. Зазначу, що я взяла в розмірі М, так як вона не має жодних блискавок ані ззаду, ані по боковому шву. І я переживала, що я в неї просто не поміщуся, тому взяла в розмірі М. Вона вільна мені, як ви можете бачити, в районі грудей. Але я вам скажу, що мені подобається на літній період, коли ось такі сукенки сидять вільно. Тому, можливо, б меншу і не брала. І зазначу, що ось тут трошечки буде видно вашу білизну. Тому якщо у вас досить великий об'єм грудей, то ви повинні розуміти, що в літній період потрібно запастись тілесною білизною. Тому що всі ці сукні, які зараз покажу від Massimo Dutti, всі вони настільки відкриті в верхній частині грудей, що для багатьох жінок з об'ємними грудьми, які потребують підтримки бра, такі сукенки можуть не підійти. Також на мені ось такі цікаві балетки. У них такий
на півквадратний носик. Вони мають таку зав'язочку. Вони на мені в розмірі 40. Це натуральна замша у бежевому кольорі. І в розмірі 40 вони підійшли мені добре. Чому вони маломірять? Тому що ось цей носик, знаєте, він такий плоский, як качений дзьобик. І за рахунок того, напевно, вони маломірять. Тому ось такі балеточки в розмірі 40 підійшли мені добре. І це натуральна шкіра. І ось така сукенка. Ще раз нагадую, що вона не чорна, вона темно-коричнева. Але, можливо, на сайті є і інші відтінки. Тому всі посилання, як завжди, я залишу в описі під відео. Переходьте та дивіться, чи є ще якісь інші кольори. Хороша базова сукенка. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна сукенка в ніжно такому холодному бежевому кольорі. І ви можете бачити, який в неї глибокий виріз. В неї такий самий глибокий виріз і по спинці. І ось така сама глибока пройма. Є дві бокові прорізні кишені по шву. Вона в асилуеті і вона довжиною майже максі, така мідаксі. Тому, якщо ви нижче мене з ростом, то така сукенка може для вас бути майже максі до підлоги. Хороша тканина. Тут 95, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, відсотків – це ліоцел, решта – нейлон. Ось такі декоративні діагональні шви. Виглядає вона гарно, але тут є один варіант. Бретелі в неї, дівчата, не регулюються. Бачите, яка пройма, і по спинці також виріз. Бретелі не регулюються, тобто, якщо ви нижче мене зростом, то ви навіть не зможете собі підкоригувати під свій об'єм грудей. Також ви розумієте, що під таку сукенку неможливо одягнути ніяке бра, так як ось тут видно, ось тут все видно. Ну, тобто, фактично ви можете одягнути ось таке бра-бандо, так, і ходити таким варіантом. Або, до прикладу, можете під оцей сарафан одягнути просто таку приталену футболку. Також, як варіант, може бути. Особливо для тих, кому потрібно одягати бра, потім футболку і потім тільки сукенку. Ну і, звичайно, за рахунок ось такого глибокого вирісу, я думаю, що така сукенка буде органічно виглядати десь в курортних містечках, на морях, океанах і так далі, тому що в такому промисловому місті, ну, досить така відкрита сукенка. Або, кажу, поєднувати її з топом бандо або футболкою, тоді окей. Так, як кажу, що не ідеалізуємо жоден бренд, тому що в такому бренді, як Massimo Dutti, можна знайти річ, яка не підійде для всіх жінок. І це є нормально, це ми повинні просто розуміти, що в кожному бренді є хороші речі, є погані речі, є хороші речі, які підходять для всіх, а є хороші речі, але які не підходять для всіх типів жіночих фігур. Так, дівчата, наступна сукня. До речі, хотіла сказати, що ось ця сукенка бежева була на мені в розмірі S, так як я не пам'ятаю, чи вам сказала. І поїхали. Наступна сукня. Це також 100% льон. Дуже-дуже глибокий V-образний виріз. І тут, дівчата, гола спина. Ось, подивіться, як це виглядає. І ось тут є така деталька на гудзику, яка наче тримає спинку, щоб, ну, щоб ваші груди не випадали, скажімо так, як є. Вона в темно-синьому кольорі, це 100% льон. Мені подобається ось ця вертикальний шовчик. І вона також в А-силуеті. І вона довжиною майже максимум на мій зріст, я уточню. Вона на мені в розмірі XS. І мені трошки не подобається, як вона ось тут сидить. На мій об'єм грудей, в принципі, вверху вона сидить добре. Але, дівчатка, хотіла додати, що ось ця сукня-сарафан з таким об'ємним V-образним вирісом і голою спинкою взагалі не предполагає, що ви її будете поєднувати з бра. Тому це сукня для теплих країн, це сукня для відпочинків, це не сукня для міста, на жаль, хоча вона не світить. Такий досить щільний льон, покажу вам тканинку, темно-синій, приємний колір. Але, ну, надто вона відкрита. І, на жаль, дівчатам і жінкам з об'ємними грудьми така сукня не підійде, так як ви не зможете одягнути бра. А якщо у вас дуже великі груди, то ви розумієте, що вони будуть опускатися за рахунок того, що ви без бра.
Хотіла додати, якщо ви живете в курортних містах, так, і навіть якщо у вас більший об'єм грудей, аніж, до прикладу, у мене, то ви можете носити в курортних містах біля океану, моря і так далі, такі сукенки, навіть якщо у вас більший об'єм грудей, якщо вам комфортно. Це буде виглядати нормально, тому що ви знаходитесь в курортному містечку. В промислових містах, де немає моря, де немає нічого такого, океану, моря, то ось це така досить відкрита сукня, яка підійде не для всіх жінок. Виглядає вона гарно, і зазначу, вона на мені в розмірі XS, і вона майже максі. Тому враховуйте свій зріст та мій зріст. І остання сукня від бренду Massimo Dutti. Ось така сукня. Довжині майже максі, така довга міді. Вона в А-силуеті. Мені подобаються ось ці декоративні чорні шви. Це додаткові вертикалі, які гарно будуть витягувати ваш зріст. Враховуйте обов'язково мій зріст та ваш зріст. Мені вона подобається. В неї 89% льон, решта віскоза. І в неї також глибокий виріз. Ось це моє чорне бра. У мене білизну не видно, вона не світить, але все ж таки ви можете бачити, що трошечки проглядається чорне бра. Тому однозначно під такі легенькі ляні сукенки дівчатка запасаємось тілесною білизною, утягуючою білизною і так далі. Можна носити, тільки потрібно вміти правильно підібрати розмір, підібрати білизну, і все буде добре. Мені подобаються широкі бретелі, ось тут такий овальний виріз. І такий по спинці. І по спинці є блискавка, що зручно, бо її зручно можна буде одягнути. Ну, вона мнеться за рахунок того, що в складі багато льону. А в загальному мені вона подобається. Ось вона в А-силуеті, і вона на мені в розмірі S, і цей розмір сів добре. Дівчатка, я планую перемістила в бренд H&M, і ось цей костюм обіцяла дівчатам в інстаграмі, що примірюю та покажу. Мені він дійсно дуже сподобався. Будь-які квіти в цьому році в нас актуальні. 3D-квіти, вишиті квіти, будь-які квіти. Білий колір Total White в нас неймовірно актуальний в літній період. Тут дуже гучно лунає музика, тому швиденько пробіжимось. Ось така сорочка укорочена, вона на мені в розмірі S. Ви можете бачити, що нижньої якоїсь топа вона не має, тобто вона прозора. І тут вам потрібно буде, напевно, тілесну білизну підбирати під таку сорочку, або навпаки контрастну білизну. І ось вона має такий манжет. Широкий, об'ємний, виглядає це дуже гарно. Це, звичайно, все поліестер. Але виглядає це дуже-дуже гарно. В такому костюмчику ви не залишитесь непомітною. Вона укорочена, на мені розмір S, вона така широка, але меншу я б не брала. Мені подобається, так як ви можете бачити, що плечика вона сидить майже добре, і по довжині рукавчика так само. І спідничка олівець прямого крою, довжині міді, вона вже має нижню спідничку, як ви бачите. Вона на високу посадку, на мені розмір 36, і цей розмір на мої параметри сів добре. Також є позаду розріз. Хороша довжина, мені подобається, що нижня спідничка тільки до коліна, а далі так, прозорі ніжки. Виглядає дуже-дуже гарно. І, до речі, таку спідничку можна буде з багатьма іншими речима, більш такими простими, кежуальними, поєднувати. Костюмчик дуже гарний, рекомендую придивитись, кому подобається така стилістика, трошки в стилі Валентіно. Залишу вам фотографію, як це виглядало на модних показах. Мені подобається, дійсно виглядає гарно. І спідничка сіла також гарно в розмірі 36. Також на мені ось такі звичайні шльопанці, трошки в стилі бренду Hermès. Чорна екошкіра, і по низу вони такі, наче пробкові. На мені розмір 39, і підійшли вони добре. Зручні, не спадають з ніжки, така базова модель на кожен день. Прослугують недобре, але як варіант може бути. Придивіться. І рухаємось далі.
дівчатка, наступні дві позиції, які я вам 100% рекомендую придивитись, це ось така подовжена жилетка, ось такі гудзики цікаві. В складі тканини тут віскоза і льон. На мені розмір жилетки 34 і сіла вона ідеально на мої параметри. Також вона має позаду розріз. І зазначу так, вона мені сподобалась, дуже гарно виглядає. Покажу тканинку ближче. Тканинка щільна. Дуже гарна подовжена жилетка, буде гарно підкреслювати вашу талію. Єдине, що я поєднала цю жилетку разом з штанами, які стояли поряд, так скажем, і захотіла вам скласти Total White. Але, скажу так, штани мені окремо сподобались, вони також з віскози і льону, вони трошечки світять. Ви можете бачити, що кишеньки світять, але тканина дуже щільна, дуже хороша. Вони на високу посадку, вони мають ось такий пасок, широкий пасок, вони на блискавці. І скажу так, за рахунок ось цього паску жилетка сідає трошки негарно, так, вона трошки відходить. Тому, якщо поєднувати такі широкі штани з такою жилеткою, то тоді пасок прийдеться знімати. А так, мені штани подобаються, штани на мені в розмірі 36, вони добре сіли по довжині на ось такі шльопанці з плоским ходом. Якщо ви хочете поєднувати з підборами, тоді потрібно брати їх в більшому розмірі. Подобається, що вони на високу посадку. Бачите, як вони світять, бачите, яка ширина штанини. Є по два защіпи з кожної сторони. Вони об'ємні, але в літній період мені подобається легкість, щоб нічого ніде вас не обтягувало. Тому рекомендую придивитись. Звичайно, ось цей варіант, ось так трошки дивно скроєні ось ці кишені, трошки воно так цікаво виглядає, тому поєднувала б, напевно, такі штани з чимось ось таким довгим, як ось ця жилетка. Ось так виглядає трошки краще. Дуже гарний, дуже стильний костюм, віскоза і льон, щільна тканина, дівчатка, хто хотів би зробити собі костюм в Total White, в такому костюмі ви можете відправитись і на роботу, і на прогулянку, і будь-куди в літній період, це актуальний костюм для будь-якої дівчини та жінки, обов'язково придивіться. Я знайшла ще одну жилетку, і вона дуже гарно поєднується із цими штанами, і з цими шльопанцями. Вона в бежовому кольорі. Покажу вам детальніше тканинку. В складі тканини віскоза та льон. Вона на мені в розмірі XS і сіла на мої параметри ідеально. І ось так. З цими штанами та шльопанцями також гарно виглядає, тому рекомендую придивитися. Добре тримає свою форму, вона не тоненька. Жилетка в літній період – це як один варіантів з топів. Щоб не носити тільки одні футболки, то до жилетки вам рекомендую придивитися. Ось так. І остання позиція – це також біла сукенка. Сьогодні в нас такий випуск сукенок, білих речей і так далі. І на мені ось такий сукня-сарафан в складі віскоза та льон, верхня тканина. А нижня тканина є ось нижня також сукенка зі 100% бавовни. Тому просвічувати ця сукенка не буде. Відразу скажу, що на мені розмір М, але потрібно брати ось цю сукню в своєму розмірі, тобто розмірі S плюс-мінус. Покажу тканинку. Вона так має багато тканинки, ось такі рюші. Там, дівчатка, показую по спинці є ось тут резиночка і бретелі регулюються. Це, якщо що, моє бра. І якщо у вас невеликий об'єм грудей, як в мене, то ось ці рюші вам додатково додають цього об'ємчику. Також тут є таке драпірування і вона відрізна по талії. Хороша довжина міді на мій зріст. Багато тканинки. Легка, ніжна, як літній варіант
можу рекомендувати. Дівчатка, обов'язково коментуйте, котра сукенка вам сподобалась найбільше. І ось такими шлюпанцями також вона підходить. Зазначу на мені розмір M і потрібно брати на мої параметри в розмірі S. А всі мої параметри та всі посилання на всі речі з сьогоднішнього відео ви можете знайти в описі під відео. Любі дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую, що сьогодні були зі мною. На цьому я буду закінчувати свій шопінг-влог. Всім дякую за підтримку в коментарях, за підтримку вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всім приємного дня, всім приємних та спокійних вихідних. Всім па-па-па-па, зустрінемось в наступних оглядах.